У нас сьогодні в області 1745 діжок, скаржень 845 городищі, 60 діжок, 250 діжок Яблунівка, Яблунівська лікарня. Показник у нас 8,5 в області, а по державі 7,05. Тому там більше психіатричних діжок, але це не саме головне. Двічі перевіряли повноважну справу лікарню з лікування хворих в городищі, обласна прокуратура, районна прокуратура. Умови лікування хворих не відповідають надання медичної допомоги цього дня. Сьогодні там працює 5 лікарів. Ніяких скарг, абсолютно. Єдине, що там, що це один чоловік, який
ну, просто на встречу. Ну, сам є хворим, то знаю, тоді є лікарня. Вони питають, що нічого не зачитають. Що ти жінки неякісні, то де доказательства, хто може дати? Якщо десь там доказательства можуть тільки дати державні органи за контроль лікарських засобів. А яка фірма, то якщо щось тут таке може дати Національний інститут нефрології і академії медичних наук, не можу я дати. Ми не спеціалісти, тим більше громадська рада не може дати цього абсолютно. Ну це неправильно. Але я як депутат вам скажу, як ви вирішите, я буду депутатом, є виконує вирішення. Ви проголосуєте це. Сьогодні є у нас на базі спеціального постачання, от такі бутилки для промивання, ну не такі дорогі, з такою кришкою. Якщо ми візьмемо другу, кришка теж не така, такого широка. Ну що, якщо в Кам'янці не буде хватати більше піток, ми вже до цього не приймемо. Таким питанням я виясняв по другій області. В принципі, це БМВ, Мерседес, я у три фірми однакові. Ну, шарова форма підходить до Володимирського бачення. Я зрозумію, дивіться, що заважає на сьогоднішній місту створити відділення комунікації? Абсолютно не заважає нічого. А потім вже претендувати на розподіл субвенцій? Абсолютно. А про що ми говорите? Не розподіл. Вони хочуть окремо. Хто це? От ні в Шепетовку, ні в Кам'янську, ні в Старокостянтин, ні відокремо. Ну це не тільки суть вразтва. Суть, ну, хай прийдуть вам розкаже підмурняк, або область, я не буду називатися. Що це цілий процес. Це не означає, що ремодіаліст прийшов, прокапався і все. Прежде чим поставити його на ремодіаліст, з ним треба працювати дві неділі і пробувати по каплі. Це може зробити такі нефрологічні відділення в обласній лікарні. Коли ці всі механізми підходять до того, а хто буде наблюдати тих, що там буде, а хто як воно має бути. Сьогодні, якщо гроші ми розпорошимо, просто розпорошимо гроші, а як тих хворів, частину хворів скажуть, ми залишаємося там, бо привели до цієї партури, до цих лікарів, а що буде? Коли нові хворі прийдуть, треба їх призначити на ремодіаліз. Нові хворі, їх треба. Тобто місце міські. Апаратура тут стоїть така, а в місті стоїть така. Але я не буду цього не бачити. На сьогоднішній місті немає жодних кроків, рішень, стіл, зменшує офіційно від міста, від міської ради. Від міської ради ніхто не подавав, тільки громадські ради. А ткач, нічого не можна. Ткач на всьому розглядав на медичній комісії. Медична комісія ДТР виявила всі правила. Ну не можна, ми розпорушували. Я... Ткач проти? Так. Я кажу, не зайти. Я за те, щоб в місті було. Так вам вже так не було. Вони не дають приміщення через дві дні. І там ще карма на позиції. Дві зміни. Але я не хочу гадати. Як приміщення, яке зробити, не департамент, дві куди я люблю ваші рішення. Ні, думаєш, не будемо запасливо фінансувати повністю створення, так? Вони певні кроки роблять. Та роблять ремонт. Ремонт зробили ще підтовку і складуть. Ремонт всі роблять. Ремонт це не місцеві. Тут треба зараз і систему доочистки треба поставити, і апаратуру цю поставити, і все. Але я проти розпорошення коштів. Я вам скажу, бо так, як часто не треба. Прийшли, я йому дядя зробив. Перед цим, що вам поємотологію, скільки, що ви чули, то громадські скликання, громадські ради, телебачення, губернатор, тричі їздив Михайло Васильович, Неля Вячеславівна, губернатор їздив, дали 3 мільйони гроші без кабінету. Перш ніж планували. Був планував перейти в город. Кажу, куди перейти, в яку мову, що 8 дітей в палаті лежить і 8 батьків, 16 дітей. У шеї ущенити, бо там було, хочу говорити. У город хочу. Он тут дитячого, он консулує. Це цільове призначення державної субвенції, яке? Цільове? Це надання допомоги високоякісної медичної допомоги третього рівня. Є 5 міст, які зробили вулик. Тобто амбулаторний ремодіаліз можна зробити на міському. Є такі дії. Ну, якби ви розпитали директорів департаментів чи тих людей, які працюють, коли дві фірми, я цим не інтересую. Я вам це сказав, що я 2 роки на цей рік навіть не знав, де я їм діяти. Ну, спокійно. Коли вже почав лякати,
що немає нічого. Немає спеціальності. Немає відділу, немає уваги. Я не то під що відділя? Під що розпорожу? Якщо може змінити через два роки в системі фінансування, а змінити то, що третій рівень буде фінансуватися державою, безстрімався судебна послуга. Тоді може бути. Я на сьогодні не ризикував, але я не кажу, я не хочу, я державну структуру. Добре, уявіть, що ми голосуємо, що за, куди ці кошти йдуть? От ми зараз, ну все добре, ми там перерозподіляємо кошти для міськових. Це по-перше. Сьогодні на пресесі, якщо ми розподіляємо кошти. Чому вони ходять? Це ж треба ще думати, що за 20 днів буде. Ну сьогодні не та сесія, що ми кошти. Це просто дурнота, я вже 5 днів торчаю до дурнота. Але прийде там не підмолення.